11 найвродливіших та найталановитіших студенток Тернопільського національного технічного університету змагалися за титул «Студмісти НТУ-2017». Аби взяти участь у конкурсі, їм довелося пройти кілька етапів відбору. Саме зареєстровано заявок було около 45. До кастингу самого дійшли приблизно 25 дівчаток і 11 вже прийшли далі на самий конкурс. До свята краси, яке тривало кілька годин, дівчатам довелося готуватися тижнями. Зокрема, їм влаштовували майстер-класи в модельному агентстві та в салонах краси. Вони вчилися дефілювати, танцювати, спілкуватися з публікою та за будь-яких обставин усміхатися. У них було сьогодні 4 виходи. Перший вихід заключався в тому, що це був вихід представлення. Вони представляли кожного себе. Ось другий вихід – це були таланти, третій вихід – були купальники, і останній вихід – це були вечірні сукні. Судді довго радилися, врешті кожна учасниця отримала свій титул. Інтригу щодо переможниці тримали до останнього. Звання другої віце-студміс здобула Адріана Гарматюк. Титул першої віце-студміс та титул найкрасивішої розділили між собою студентки факультету інженерії машин, споруд та технологій. Корону першої віце-студміс отримала Ольга Матіяш, а перемогу виборола учасниця під номером 10 Дар'я Лиховіт. Я дуже довго йшла до цієї цілі. У мене море вражень, море емоцій, просто не передати. Але тільки позитивні і дуже яскравий вечір, мені все сподобалося, просто чудово. Кожен момент, кожна хвилинка підготовки до цього конкурсу запам'ятається мені назавжди. Окрім гарного настрою, корони та квітів, міст технічного університету отримала в подарунок подорож у Відень. Однак спершу сесія, вже з понеділка на красунь, чекають екзамени в університеті. Після чого Дар'я разом із першою та другою віце-студміс розпочне підготовку до конкурсу «Студміс Тернополя-2017».